15 липня Україна відзначає День миротворців – офіційне свято учасників миротворчих організацій. Миротворці надають неоцінену допомогу нашій країні під час війни з Росією. Цю дату Верховна Рада заснувала у 2013 році на офіційному рівні. Це гарні хлопці наші, гарні хлопці, дуже виконують, як казати, теж завдання бойові наші. Операції виконують бойові, штурми, як стрільба. Понимаете, это разные задания. Разведка, заниматься разведкой, ведением боя, ведением огня. Ну, в основном разведка, и находят противника, и их как бы уничтожают. Українські миротворці здійснюють міжнародні місії з підтримання миру і безпеки з 1992 року. Продовж цього часу близько 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у більш ніж 27 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки у різних регіонах планети. Миротворці, ну я знаю, що колись це було, перше почав ще з Югославії, зв'язано було війська ООН, миротворці. Ну, виконують місію миротворчу не тільки у нашій країні, а десь ще й за рубежом. Вони дуже роблять багато для українського народу. Вони захищають свою землю від російського загарбника. Вони дуже велике діло роблять. Цей день важливий в історії України, адже він присвячений тим людям, які розуміють, що таке справедливість, мир та показують нашу державу з позитивного боку за кордоном. Наразі вони захищають рідну землю від агресора та відвойовують мирне життя для своєї країни. Тому ми можемо бути впевненими у перемозі України та настанні миру на нашій землі.